У самому середмісті Києва, близько першої години ночі, на вулиці Великій Васильківській, зіткнулося аж три легковики – два «Део Ланоса» та «Шевроле». Свідки аварії розповіли, що лиха накоїв водій зеленого «Део». Кажуть, він рухався по вулиці Хрещатику бік площі Льва Толстого, переїхав перехрестя біля Басарабки, а потім вискочив на зустрічні смуги руху, де спершу протаранив сріблястий «Ланос», а потім ще й врізався у «Шевроле». Медики забрали до лікарні двох постраждалих, по одному з кожного «Ланоса». З'ясувати більше подробиць нам не вдалося. Нашому репортеру почав погрожувати водій, що спровокував аварію. Скажи мені, ти нормально вона стоїть? Скажи мені. Що ти вона хорошо стоїть? Не трогай камеру. Бери, потім що розоб'ю. Як бачите, водій налаштований дуже агресивно. Щоправда, фахівцям він таки має пояснити, чому не впорався з кермуванням. А більше відео з місця аварії ви можете переглянути на офіційному каналі Magnolia TV в Ютубі.